Мешканці однієї з столичних багатоповерхівок потерпають від нашестя голубів. Сміття від них через дірки у даху потрапляє прямо в оселі людей. Та позбавитися неохайних сусідів непросто. Чому, знає Ігор Левинок. Це ми вже змили все. Отут були такі потьоки чорного голуб'ячого навозу. Порепана штукатурка, нестерпний сморід у квартирах. Те, що трапилося в цьому будинку, мешканці називають голубиним апокаліпсисом. Людей на горішніх поверхах заливає дощовою водою та голубиним послідом. Ми живемо в голуб'ятні. Вони там живуть, розмножаються, умирають, гніють і залишають свої продукти життєдіяльності. Нечистоти негативно впливають на здоров'я мешканців. Я скільки живу, мені 67 років, так воно було. Так я ходив у больницю. Оце. О, що болить, ще штуку ні. А де я такий день возьму? Це наслідки останнього потопу. Зі стелі на 16-му поверсі тече чорна рідина. Просто в людські оселі. Затопило 3 поверхи. Повний був от такий чорненької водички. Я ходив, к ним ругався, говорю, зробіть щось, залатайте ту кришу, наконец-то. То у них мастики нету, то у них в голові нічого нету. Ну, я не знаю, що у них все время нету. У нас є гроші платити, а у них нічого нету. Будинок обслуговує комунальний ЖЕК. Мешканці вже засипали його скаргами. І ось результат. Комунальники проблему розв'язали за допомогою ось цієї посудини. Бо ідеї, ця труба повинна з'єднатися з іншою трубою. А вона з'єднається з чим? Стоїть тазик повністю в говні, в якого стікає вода. Після скандалу комунальники визнали провину. Голубиний послід прибрали, протікання усунули. Та це тільки на словах. Перевірити якість робіт немає змоги. Двері на дах під замком ключ. У працівників ЖЕКу сморід залишився. Словами цей сморід важко передати, але повірте, тут дуже смердить. Чому-то тут у нас протікає. Раз протікає, значить що вивод? Значить, де-то що-то недороблено. З претензіями люди йдуть до контори комунальників, вимагають акти про зіпсоване майно, хочуть позиватися до суду, відшкодувати збитки. Та керівництво ЖЕКу пішло у підпілля. Мені він сказав, що підніматься. Коли я перетелефонувала, він сказав, що він не тут. Люди у відчаї, та вихід є. Зустрітися з жителями ми запросили ось цього чоловіка. Він – голова Всеукраїнської асоціації управителів житла. Ви абсолютно вправі. Зібрати збори – це те, що ми вам допоможемо, підскажемо як. Зібрати збори – сьогодні ваше право. Обрати собі іншого управителя. Альтернатива комунальному ЖЕКу – приватна керуюча компанія. В такому разі закон передбачає, тариф і якість робіт приватного управителя контролюватимуть мешканці будинку. Ми тільки за те, щоб платити кошти і нормальні кошти, але ми повинні спати спокійно. Ігор Левинок, Денис Швець, подробиці, телеканал «Інтер».